казна Ісламської держави схудла. Американські військовики знищили 800 мільйонів доларів готівки, які належали терористам. Про це розповів представник військового командування США в Іраку Пітер Герстен. Бомбардувальники цілили в споруди сховища екстремістів. Тепер же в організації через фінансові труднощі почалося масове дезертирство. Немає чим платити і новобранцям, розповідає американський генерал. Бюджет Ісламської держави міжнародні оглядачі донедавна оцінювали у 2 мільярди доларів.